19 на годиннику. Час новин на Суспільному. В студії Ріка Авдєєва. Переклад Аліна Краєвська. Вітаю вас. І сьогодні поговоримо про таке. Сьогодні аграрії області вийшли на акцію протесту. Чого вимагають? На Херсонщині відновили внутрішньообласне автобусне сполучення. Чи усі маршрути доступні? Депутати Херсонської міської ради сьогодні прийняли рішення надати пільги підприємцям, які працюють на ринках міста. Про це та інше далі детальніше. Сьогодні аграрії Херсонщини вийшли на акцію протесту. Вони проти запровадження Міністерством розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства квоти на імпорт добрив в Україні. Мітингарі закликають президента втрутитись у ситуацію та не допустити ухвали даного рішення. Одночасно такі акції пройшли в Одеській, Запорізькій, Харківській, Кіровоградській, Хмельницькій та Черкаській областях. Азотное удобрение дает ему интенсивный рост на весне, но из-за погодных условий в этом году очень много растений просто вымерзло. Директор агропідприємства «Златотаврії», що у селі Нові Каїри Бориславського району, Олексій Дмитрієв, розповідає, що тут вони орендують 5,5 тисяч гектарів землі, на яких вирощують пшеницю, ячмінь, сонячник, рапс і кукурудзу. Кожну культуру за сезон удобрюють по кілька разів, говорить Олексій. Наприклад, оце ячмінне поле цього року удобрювалось уже 2 рази. Останній, третій раз воно буде удобрюватися вже після збору врожаю для того, щоб перегнила солома. При посіві в основне добриво вноситься. Залежить знову таки від культури. Ярі, такі як сонячник, то там починається з осені, під основне, під оранку і потім при посіві. Якщо це озимий клин, то це при посіві вноситься складні. Минулого року ми вже восени вносили азотну групу і навесні вносили азотну групу, так як зима була тепла. Під цю культуру для отримання хорошого результату потрібно вносити, ну, так, від 300 до 800 кілограм удобрення. Щороку, говорить Олексій, їх підприємство закуповує тисячі тонн добрив, на які витрачає десятки мільйонів гривень. Якщо порівнювати навіть цей рік, навесні ціна на вітчизняну селітру черкаського азоту або рівне була від 7200 до 7,5 тисяч за тонну. В той час як турецька, польська, грузинська, різних виробників, вона була в районі 6800. Це у Херсоні, у порту. 800 гривень на тонні – це солідна сума. Якщо будуть введені квоти на імпорт добрив, говорить аграрій, вони не зможуть купувати добрива в потрібній кількості. При введенні квот одразу виросте внутрішній ринок, так як буде знову ж таки якийсь дефіцит. Іноді він створюється штучно. Створюється він штучно, бо в нас один монополіст на азотну групу. І знову ціна підніметься за 10 тисяч, можливо, буде. А цьогоріч для нас це буде непідйомна ціна у зв'язку з тим, що ось у нас вже Одеська область постраждала від посухи. Якщо ми будемо брати дорого, удобрення, то дорожча наша продукція буде. Тобто цього і простий народ, який купує нашу продукцію, він теж буде, він відноситься до цього. Євген Коваленко за освітою агроном. Разом з батьком на 100 гектарах землі вони вирощують картоплю, пшеницю та соняшник. Добрива використовують як іноземні, так і вітчизняні. Брали нітрамофоску білоруську, тому що наша качеством хуже, вона мелко забиває висіви, коли сієш картошку. Качество її трошки хуже. Карбамід беремо черкаський, український. Ну, брали в тому году, брали ми карбамід литовський, то він кращий, звісно, ніж український. У нього біоріта менше, він і так пале рослини, коли ми бризкаємо, то він кращий. І розтворяється краще, і гранули в нього одні, одинакові. Тобто, виходить, ним проще працювати, він не забиває нічого. Заявити про свою незгоду із наміром Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства запровадити квоти на імпорт добрив в Україні сьогодні вийшли на акцію протесту близько 50 аграріїв Херсонщини. На думку Володимира Хвостова, такі дії загрожуватимуть здорожченням добрив та посиленням монополії на вітчизняному ринку. Хочемо висловити протест проти того, що Мінекономіки хоче ввести квоти на імпорт цих добрив, для того, щоб захистити монополіста, який є національним виробником. На сьогоднішній день ми знаємо, що в Україні існує монополія. Це одна людина, яка
робить ціни на всю Україну. Тому це буде не захист, а це буде навпаки проблема для того, що собівартість нашого виробництва вона збільшиться і добрива будемо отримувати по зовсім іншим цінам. Перекрили вулицю, розказує голова аграрного підприємства Ігор Йосипенко, де ми сьогодні побували, щоб президент втрутився у ситуацію і не допустив ухвали рішення міністерством. Ми розуміємо, до чого сьогоднішня ініціатива нашого уряду приведе. До того, що ми знову будемо купляти в два рази дорожче ці мінеральні добрива. Я вважаю, що це ніяк не йде мова про те, щоб допомогти вітчизняному агросектору в такі складні, скрутні часи. Тим більше, коли йде мова про відкриття ринку, коли агросектор сьогодні повинен розуміти, з чого, як розбудовувати наше сільське господарство і як нам взагалі вижити в сьогоднішніх умовах. Голова аграрного товариства Віктор Деркач теж думає, що квота на везення добрив із інших країн призведе до того, що сільгоспвиробникам доведеться закуповувати вітчизняне добриво за завищеними цінами. Буде не зовсім правильний крок сьогодні вводити і зменшення і квотування, і зменшення заборони імпорту добрив і введення квоту на них, які будуть, в тому числі, будуть непрозорі, ми розуміємо, хтось їх отримає, знову виростуть ціни на добрива, ціни на продукцію нашу піднімуться, можливо, на частину якої, тому що частину ми не можемо підняти ціну, вона є світова, і ми не можемо піднімати, регулювати вище, ніж є світова ціна. Але половина все-таки нашої продукції сільськогосподарської підніметься в ціні разом з ціною на добрива. Ми проти цього сьогодні вийшли і просимо нас почути. Заступник міністра економіки Тарас Качка говорить, що ціни на добриво не зростатимуть. В нашому моделюванні ціни зростати не будуть, тому що наша мета – це збільшити частку продукції, а не збільшити ціни. Теж ціни, не забувайте, що ціни прив'язані до ціни на газ, яка в цілому зменшується. В нас фактично там через механізми редистрибуції, тобто трейдери всередині країни, могли конкуренцією зменшувати ціни для споживача. Але при цьому, щоб національний виробник не почував себе затиснутим через конкуренцію з великими гравцями з-за кордону. Оксана Страмнова, Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина. Жодного нового випадку коронавірусу і 6 нових одужань. Така ситуація з COVID-19 в області. Про це сьогодні на брифінгу розказав заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. В Херсонській області 173 лабораторно підтверджених випадки захворювання на коронавірус. На жаль, двоє померли. 32 інфіковані на ковід і перебувають на лікуванні. 16 з них в обласній інфекційній лікарні. І 139 наших мешканців, наших жителів одужали. На 9-ту годину 22 травня в Україні лабораторно підтвердили 20 148 випадків COVID-19. З них 588 летальних, 6585 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 442 нові випадки. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я України. Відсьогодні на Херсонщині відновили внутрішнє обласне автобусне сполучення. На приміській автостанції біля центрального ринку у Херсоні та міжміському автовокзалі побувала моя колега Оксана Хлєвус. 10-та година, Херсонська автостанція. Пасажирка Віта очікує на автобус до Скадовська. В облакар дивлюсь, показує, що є автобуси, а на дії то нема. Отак от. Приїхала, от очікую, може щось буде їхати в тому напрямку. Як довго чекаєте? Чекаю там хвилин 20. Приїхав в Херсон утром. Приїхав до Херсона з голої пристані, не по путці, через послугу «Блаблакар». Сиджу тут на повітрі, відпочиваю. За години поки автобусів не бачив. Сьогодні перший рейс за 2 місяці, говорить водій автобуса Херсон-Дніпровське Геннадій Хандусенко. За два з половиною місяця засиділися вдома. І на роботу хочеться, і в матеріальному плані важко. Автобусне сполучення на Херсонській приміській автостанції від сьогодні відновилося. Автобуси працюватимуть за своїм звичайним графіком, братимуть тільки сидячих пасажирів. Я один на Нікольське сьогодні виїхав, і зараз я можу на 10-10.
вторим графіком, а потім на свій графік. 27-й парк. 27-й парк пустили всі автобуси – Микільське, Правдіно, Кірове, Ольгівка. Ці автобуси у нас є. Плануємо Кізомис, Олександрівку через 2 години. На все очікуємо. На автобус Херсон-Микільське починається посадка. Квитки поки продаємо по факту. Приходять автобуси, продаємо квитки. Каса відкрита. Пасажир Микола Прищепа отримав телефон автостанції, щоб уточнити час відправлення автобуса. Збираюся завтра або післязавтра їхати на Горли. Обіцяли, що завтра є варіанти. Це зупинка фабрика «Красень». Звідси 101 маршрут відправляється до аеропорту. Сьогодні о 9-й годині вже 2 машини вийшло. Завтра вже працюватимемо за графіком. Сюди доїхали 3 пасажири. Не знаю, що будемо робити. На Херсонському міському автовокзалі готуються до відновлення роботи. Пасажири протягом всього карантину цікавилися квитками на автобуси. Сьогодні автовокзал не запрацює, розказав його начальник Юрій Турульов. Ми повністю готові до роботи, готові приймати автобуси. Поки ще жоден автобус не відправлявся. Вранці отримали розпорядження, що можемо відпускати внутрішньообласні автобуси, міжнародні та приміські у межах області. Оксана Хлєбус, Ігор Перченко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у приміському, міжміському, внутрішньообласному і міжобласному сполученні були заборонені в Україні з 18 березня 2020 року через пандемію COVID-19. Депутати Херсонської міської ради сьогодні на сесії прийняли рішення про надання пільг підприємцям, які працюють на ринках міста. Через карантинні обмеження люди не в змозі сплатити податки. Вони прийшли на сесію зі своїми вимогами. Перед початком роботи сесії працівники ринків зібралися біля будівлі міськради. Кажуть, через неможливість працювати залишилися із боргами. Прийшли для того, щоб влада нам допомогла в питанні з вирішенням оплати податків на час карантину і допомогла, от ми представники ринку, допомогла нам, зробила нам знижки або відстрочки в оплаті оренди землі. Ми нічого ніколи не просили, на зараз без вихідь. Ми не можемо. Карантин, наскільки був неожиданий для нас, ми набрали товари тоді в довг. Зараз сезонного товару, да, тим більше. Сезонного, який він не пішов, він вже не піде зараз, бо вже літо, а не весна. За цей товар гроші треба повернути. На сесії депутати внесли пропозицію першим розглянути питання по пільгах для херсонських підприємців. Воно складалося з 2 проєктів рішень. Перше – щодо зниження податку на 50% на 3 місяці – з липня по вересень. Його на розгляд вніс депутат Денис Бердник. Більшість депутатів готова була цей проєкт рішення підтримати. Як ви бачите, сьогодні було декілька пропозицій, да, і рахував міський голова, особисто був проти будь-якого рішення стосовно податків, зниження податків. І цей проєкт, він такий більш виважений, і менше втрати для бюджету це принесе. Це рішення підтримали 32 з 39 депутатів. Другий проєкт рішення стосувався пільги щодо сплати за землю підприємцями, які працюють на ринках міста. Для тих підприємців, які торгують на наших ринках, річних містечках, буде певне також полегшення фінансове. Ми звільнили від сплати за землю на період на 2 місяці, на період карантину, ці об'єкти підприємницької діяльності, але з головною вимогою, щоб ці гроші, які сьогодні ринки, ринкові містечки повинні були заплатити за плату за землю міський бюджет, щоб вони полегшили життя тим підприємцям, які в цей час не могли працювати на ринках. Щоб ці гроші не залишились в кишені там, керівника ринку або там, головного бухгалтера, що саме полегшення життя підприємців, які працюють на ринках. Це рішення депутати також підтримали 30 голосами з 33. Після цього депутати пішли на обідню перерву. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Юрія Кашнікова, якого підозрюють у вбивстві Володимира Чебукіна, яке сталося новорічної ночі у Каховці, відпустили під заставу у 500 000 гривень. Про це за 1,5 години до ефіру кореспондентам Суспільного телефоном розказав адвокат родини загиблого Володимир Сергет.
Наскільки мені відомо, сьогодні вже відпустили підозрюваного Кашнікова. За нього внесли заставу в розмірі 500 тисяч гривень. Це безпрецедентне рішення, оскільки злочин, який вчинений проти життя особи, фактично не має передбачати застосування застави. Не було жодних підстав для зміни запобіжного заходу. І якщо у нас каже кримінально-процесуальне законодавство про те, що злочини, які з застосуванням насилля, суд може обрати безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, то обрати заставу, коли це проти життя злочин, а не лише з застосуванням насилля, це було несправедливо зі сторони суду і незаконно. Сьогодні о 15:30 під Херсонську обласну прокуратуру приїхали мати, друзі та родичі Володимира Чебукіна. Вимагали пояснень з приводу вчорашнього судового засідання, де розглядали продовження міри запобіжного заходу підозрюваному Юрію Кашнікову та внесли поправку про можливість внесення застави у сумі 500 тисяч гривень. Я взагалі в шокі, як таке може бути, якщо людина завершив тяжке преступлення, він просидів 5 місяців під... Да, и сейчас почему-то его отпускают. Почему, у меня вопрос? Почему? Ну, ви ж знаєте, на підставі чого було йому обрано запобіжний захід з альтернативою, а саме внесення застави. На підставі якого рішення? Ні. Ні, на підставі рішення суду. Вчора, можливо, вони внесли заставу, суму, яка потрібна. Все, Юра виходить. Сьогодні, наприклад, вони вносять протягом 3 годин, його відпускають. Яка ситуація? Господар будинку в інтерв'ю на Ютубі його виклав. Говорить, я ніякого відношення до Юри не маю. Він у нас не прописаний. Питання, куди він піде? Просто відкрили двері і пішов Юра гуляти? Для мене це питання. Інтерв'ю з Василем Мунтяном, колишнім тестем Володимира Чебукіна, біля будинку якого сталося вбивство і де Юрій Кашніков жив разом з донькою Мунтяна та колишньою дружиною загиблого, з'явилося у соцмережах. Я, якщо чесно, сам здивований. Але я можу з упевненістю сказати, що його в Каховці у нас вдома точно не буде. Родичі та друзі загиблого Володимира Чебукіна говорять, що хвилюються за власну безпеку. Якщо він зміг жорстоко розстріляти мого сина... Отправляет сообщение, что я с вами свяжусь, напишу и тому подобное. То есть угрозы идут. С другого аккаунта и отправляет. Все знают, что он, есть... будучи сидя в тюрьме, что он пишет на все комментарии, отвечает. Представники прокуратуры написали апелляцию на вчерашнє судове рішення, говорить Ігор Мельник. Обвинувачення теж не зрозуміло вказане рішення, тому ще до того, як була внесена застава, вже процесуальним керівником подано апеляційну скаргу. І ви ж прекрасно знаєте, що подача нашого клопотання про продовження строку тримання під вартою було безальтернативним. Адвокатка Юрія Кашнікова Валентина Душенко відмовилася коментувати ситуацію, пославшись на те, що її робочий день закінчився. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Оксана Хлєбус, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, вранці 1 січня в Каховці у Володимира Чебукіна стріляв нинішній чоловік його колишньої дружини. Підозрюваний працював у правоохоронних органах. За 2 дні Володимир Чебукін помер у лікарні від поранень. 4 січня у Каховці перед районним відділком поліції сталися заворушення. Люди кидали піротехнічні засоби та палили шини, вимагаючи від поліції чесного розслідування вбивства. Тіло вбитого каховчанина не ховали, бо батьки вимагали проведення додаткових експертиз. Попрощалися із Володимиром Чебукіним 9 січня. Розслідуванням вбивства 26-річного чоловіка займалась група прокурорів Офісу Генерального прокурора України. Херсонський регіональний центр оцінювання якості освіти готується до проведення пробної та основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Коли саме відбудеться тестування, кореспондентам Суспільного розказав директор центру Максим Кирпенко. Ми зараз чекаємо на вихід нормативних документів. 15-17 червня ми плануємо провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто в перший день у нас буде відбуватися тестування з української мови, в другий день у нас буде відбуватися тестування з всіх інших предметів, яких учасники зареєстровані на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 15-17 червня.
З 25-го ми плануємо проводити основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться з математики 25 червня. 30 червня відбудеться тестування з української мови та літератури. 2 липня – фізика, 6-го – іноземні мови. 7 липня – англійська мова, 9-го – історія України. 13 липня – біологія, тестування з географії проведуть 15 липня і 17-го – з хімії. На основну сесію зовнішньонезалежного оцінювання Херсонської області в цьому році зареєстровано 10 учасників. Це учні загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних і вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації, тобто всі ті, кому потрібно пройти державну підсумкову атестацію у формі зовнішньонезалежного оцінювання, а також випускники минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Наразі, говорить Максим Карпенко, вирішуються медичні аспекти проведення сесій. Ця медична сторона зараз найбільш, скажімо так, обговорюється і планується, тому що механізм як такий не змінюється, тобто стосовно процедури проведення, так само традиційна аудиторія 15 місць в кожній аудиторії, робота інструктора, старшого інструктора. Зараз вивчаються всі питання стосовно матеріально-технічного забезпечення пунктів проведення, тобто забезпечення всіми дезінфікуючими засобами і індивідуальними засобами захисту для учасників і персоналу пунктів. Аліна Олефір, Олександр Шепель, новини на Суспільному, Херсон. 22-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» мав розпочатись у Херсоні сьогодні. Через карантинні обмеження його довелось відкласти, але оргкомітет вирішив нагадати про цю подію. У Потьомкінському сквері біля драмтеатру зранку підняли прапор фестивалю, а всіх охочих пригадати захід запросили прийти у фірмових футболках. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти. Ми тепер оргкомітетом фестивалю 22-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» підняли прапор, тому що саме сьогодні повинен був розпочатися фестиваль, але, на жаль, не з нашої вини, а з ситуації, яка склалась у нас на земній нашій кулі, яка так перенапружена, ми повинні перенести фестиваль. І тому ми вирішили символічно підняти все-таки прапор «Мельпомени», сповістити своїм друзям із усього світу, із усіх країн, які до нас приїжджали і будуть приїжджати, які мали приїхати в цьому році, що фестиваль може відбутися. Ми маємо надію, що в вересні місяці, в першій половині, ми обов'язково, хоча б український контент, якщо не будуть літати літаки і кордони не відкриються, ми обов'язково проведемо. Ірина Корольова – одна із тих, хто займався організацією фестивалю з перших років його існування. Каже, сьогодні прапор піднімала вперше. Я належу до тої невеличкої вже, на жаль, групи аксакалів фестивалю «Мельпомена Таврії», які його розпочинали ще у 1998 році. Але так сталося, що за всі ці роки я на «Мельпомені» робила все, що завгодно. Я писала сценарії, організовувала карнавальну ходу, вечірки відкриття, знайомства, закриття, прес-конференції. Єдине, що я не робила, це не піднімала прапор фестивалю. І нарешті 22 травня 2020 року маю таку нагоду, таку велику честь підняти прапор 22-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Ірина Корольова сьогодні пригадує перший фестиваль, який лишився в пам'яті назавжди. У нас не було жодного досвіду, ми не знали, як це організовувати. Про наш фестиваль не знав наш глядач херсонський. І коли з невеличкою купкою флеєрів ми бігали по парку міському біля дубу і розповідали, приходьте до нас, фестиваль «Мельпомена Таврії», херсонці дивилися і питали, а хто це «Мельпомена»? Зараз не тільки Херсон, не тільки вся Україна, дуже багато країн нашого світу знають, що є у Херсоні фестиваль «Мельпомена Таврії». В оргкомітеті фестивалю сподіваються, що 22-га «Мельпомена» відбудеться на початку вересня, але за нових умов. Ми єдине не знаємо, як буде з залами. Ми сьогодні вже, наприклад, перепланували, наприклад, у нас в залі 700 місць. Ми сьогодні робимо, що там в залі може сидіти там 300 людей, для того, щоб можна було посадити, якщо буде збережена соціальна дистанція, там через ряд там, чи через місце і так далі, і так далі. Сьогодні, от ви знаєте, що на літніх терасах можна вже за столиками 4 людини сидіти. Ми, наприклад, продавали квитки по 2 людини за столиком, тому що ми почали раніше, ніж вийшло це обмеження було знято. Але будемо дивитися по ситуації. Ми дійсно хочемо зберігати спокій, виконувати всі ті обмеження, тому
що потрібно це розуміти, тому що не можна сьогодні розслабитись, побігти зразу ж кудись і принести якісь проблеми для суспільства, для свого. Поки на організацію фестивалю немає грошей, говорить директор театру. Поки що ці кошти перенаправлені на інші проблеми обласні. Є в мене надія, я веду переговори із майбутніми кандидатами на пости мерів, міст і так далі. Восени у нас відбудуться вибори, тому, може, от нас один із спонсорів буде, який профінансує заходи Мельпомена. В оргкомітеті чекають, що фестиваль таки відбудеться, а прапор, який підняли сьогодні, висітиме у сквері до осені. Мельпомені бути! Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину в мене все. Бажаю вам вдалого вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось о 20:30. Сьогодні вночі та завтра вдень хмарно з проясненнями. Вітер південно-східного напрямку 5-7 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-6 тепла, вдень 13-15 тепла. Температура повітря по місту Херсон вночі 5-7 тепла, вдень 14-16 тепла.